Триває ранок СТБ, друзі, тривають наші ранкові діалоги. Щойно з святими отцями ми мовили про Зарваницьку прощу і рік милосердя. І цей рік милосердя пов'язаний із подіями і на Сході. Тому зараз наш діалог в цьому контексті теж на продовження теми, як ми маємо підсобити і допомогти нашим солдатам, тому що воєнні дії тривають. В студії волонтери Христина Фетіса, юний волонтер Вадим, Наталя Хамуляк. Доброго ранку, хлопці, дівчата. Відбулося файне місто. Знаю, що там була акція. Називалася вона? «В нас поїв солдат Авдів». Ця акція вже другий рік поспіль. Ми продовжуємо небайдужо відноситися до наших хлопців на війні, допомагати їм і заробляти, не просягаючи руку, кошти для хлопців. Відповідно, в нас до акції, на акцію ми насправді спочатку не готувалися. Тому і місце навіть мали навпроти входу центрального, не на території. Тому що з самого початку ми не домовлялися з організаторами, що ми будемо щось робити і будемо заробляти для хлопців гроші. Але наш керівник логістичного центру Тарас Герман, він каже, давайте хоч щось таке дрібненьке, щось, ну, якось там дрібненько будемо, все рівно будемо на фестивалі. Але коли почалося з дрібного, почалося вже більше. Відповідно, долучалися вже всі, хто міг. Наші волонтери постійні, дружини і чоловіки наших волонтерів в логістичному центру. Дружина Назара Хамуляка була невтомно працювала протягом 4 суток. Нас найменший волонтер Вадик, який, відверто вам скажу, всі питалися, чия це дитина, а він відповідав. Папін бродя, мамі сім потяг. Це наше гасло було цієї дитини. Тому наша сім'я логістичного центру з допомогою наших волонтерів близько 65 тисяч гривень ми заробили на цьому фестивалі. Тому ми вдячні всім, хто долучився, ми вдячні і організаторам, і які дали нам можливість бути на цьому фестивалі. Ми вдячні тим, хто долучався нам допомогою і Опіллю, і Оболоні, і волонтерам, які невтомно працювали на вогні. Це також важка і пекельна робота. Людей було просто неймовірно багато. Ми зараз кадрів кілька подивимося, Христю, і далі продовжимо. Це якраз шматочки прокоментують. Це наші волонтери Віталік і Богдан, які студенти педагогічного університету. Вони з нами вже 1,5 року, мабуть, на кожній акції вони долучаються. Вони допомагають нам щоразу на загрузках. Такі хороші наші волонтери. У нас була черга постійно, картопля не переставала смажитися насправді. Просто були невеликі, ми не сподівалися, що настільки буде такий попит. Були невеликі сковорідки і, відповідно, було їх близько 2. Вам можуть позазрити ресторатори, які організовували нещодавно свято. Я думаю, по великому рахунку воно так і було. І по тих грошах, які ви заробили. Ми були, в принципі, досить доступні. В нас була атмосфера посмішок, хорошого настрою, гарної музики. І того, що ми хотіли справді разом зробити таку гарну спільну справу. Наталочка розкаже про кухню трошки. Я хочу додати просто, що волонтери абсолютно всі зі складу логістичного, вони всі невтомні. Вони завжди кажуть, що ми не знаємо, чи ми щось будемо робити, наприклад, на фестивалі файного або на День міста. В результаті вони організовуються за останні кілька днів, і все виходить просто прекрасно. Я вважаю своїм обов'язком, оскільки мій чоловік волонтер, і я якби не долучилася до цього волонтерського руху постійно, то принаймні тоді, коли допомога тернополян треба в великій кількості, то я стараюся завжди прийти і завжди допомогти. Так, знайшла сьогодні на ранок, згадала саме про вас, як добиралася сюди. Чому літо, така гарна погода? Так в місті тихо, крім птахів. Але задала стрічку, яку ми даємо нині вранку, що знову загострення на Сході, що знову там наметні ці всі ряди і так далі, і так далі. Там все не минає. Абсолютно. А в нас тут таке відчуття, що все пройшло. Якщо би так замовкли волонтери, так? Десь в вістях не було в тій стрічці хвилі. Літо на Західній Україні
Ну, ми на Західній Україні, якщо чесно, взагалі практично не відчуваємо того, що в нас війна в країні відбувається. Єдине, що справді просто новини, волонтери і постійні розмови про те, що в нас війна на сході. І все. І спілкування з хлопцями. А хлопцям далі там потрібно те і інше, чого їм не довистачає, правда? Так. Що будете за ті гроші купляти? Трохи є сума чи мала? Дивіться, останнім часом ми намагаємося зробити більшу допомогу, давати вже підрозділам. Тобто масово, ну не одній людині надавати якусь допомогу, а от масово. Ми ремонтуємо генератори, було вже навіть повідомлення, що ми 93-3 генератори відремонтували. На 24-ту на розвідку ми відправили буквально на нульовочку генератор минулого тижня. Зараз ми передаємо приборнічного бачення також на розвідку в інше місце. Тобто ми намагаємося допомагати більш так масово. Тобто дорожчими, важливішими якимись технічно необхідними речами. Тобто таке як шкарпетки на початках, так? Шкарпетки вже хлопці можуть собі самі придбати, в принципі. І засоби гігієни, маючи заробітну платню, частково вони можуть її використати для себе, для власних потреб. А вже більш такі важливіші речі, які можуть їм стратегічно допомогти в війні, проти нашого агресора, то ми стараємося вже їм допомогти в цьому придбанні. Що ти, красунчик, сьогодні ранений? А він нас вчора вступився за дівчинку. Захисник все ж таки росте малий, але захисник. Насправді хочу подякувати йому і похвалити його, тому що невтомно. Щодня з 9 ранку до 9 вечора він був на фестивалі. Він допомагав всім. Не було такого, що ой, я цього не буду робити, а це я не хочу. У нього такого не було. Треба картоплю мати чистити. Він чистив картоплю. Треба було нарізати огірочки, помідорки. Він нарізав. Треба було щось помити чи кудись побігти, щось зробити. Абсолютно безвідмовно він працював. Були навіть речі, з якими дівчата зверталися до Вадима, тому що ми, наприклад, не могли зробити. Ми не могли освоїти слайсер. Ним вмів користуватися тільки Вадим. Він завжди просили, будь ласка, пошуткуй нам там помідорчики, огірочки, капусточку. Він все чик-чик-чик і зробив. Так, правда, і встиг навіть травмуватися ще й там. Пальчик порізав, але так. Абсолютно але без всіляких. Але нічого не заважало. Так, абсолютно без всіляких. Ти тернополянин? Так. З Тернополя? Звідки така працелюбність? Тато, мама, дідусь, бабуся? Насправді ми організувалися з мамою. Перше ходили на смаколики для бійців АТО. Потім, з якими ми співпрацювали на початку. Так. Тепер я допомагаю логістичному центру. На файному місці. Ще в нас буде фестиваль День міста. Ми теж будемо. Добре. Який клас? Шостий. Сьомий приходить. 12 років. Вадим, але він, попри все, що молодий, юний вік, він працював. Цільний працював. І ми вдячні за виховання. За такими дітьми надіємося і майбутнє України, що всі захочуть допомогти і зробити щось на благо своєї країни, тоді, коли нашій країні допомога потрібна. Вадим приймав участь ще в нашому конкурсі, добровільному конкурсі «Побачення з волонтером». Він також приймав участь. Правда? Так, звичайно. Молодець. Так що він вже долучається до акцій давно і завжди допомагає. Сім'я наша. Сім'я. Ми старалися, ми зробили. Ми тішимося з того, що люди небайдуже все ж таки відносилися до цього. Ми є не професіоналами в рестораторському бізнесі. Взагалі ми не бізнесмени. І ми всім так завжди пояснили, коли приходили люди, ми казали, посміхайтеся. Ми працюємо для хлопців. Ми заробляємо гроші, щоб допомогти своїм. Тому з вдячністю відносимося до всіх волонтерів і небайдужих людей, які допомагали. І щиро дякуємо організаторам ще раз за те, що дали нам можливість. Ну, вже склалася насправді така от компанія, крім волонтерів, людей, які от приходять постійно на подібні акції. Вони постійно приходять, вони постійно хочуть допомогти. І ти вже от приходиш там, наприклад, це другий рік, що я приходжу там на файне місто, і на день міста ще не був, то тільки один рік був. І приходиш вже, і знаєш людей, які приходять так само, як і ти. Там привіт. Ну і приємно, що люди не відмовляються від цієї затії, допомагають і.
Нехай, звичайно, це все швидше закінчиться. І нехай ми допомагаємо одне одному в чомусь іншому. Але приємно, що допомагаємо. І приємно, що є люди, люди. Люди, так, так. Ми абсолютно можемо на них покластися. І зателефонувавши до них, нам не треба їх просити. Вони погоджуються. І причому це абсолютно і викладачі, і бізнесмени, які також зайняті люди і мають свої справи. Але попри все, вони приходять, допомагають. А тобі, друже, волонтер Вадиме, бажаю, щоб пошвидше голівка зажила, так, бо там панамка ще наслідки бою прикриває, так? І вдалої праці, співпраці з дорослими волонтерами. Дякую вам. Дякую. Галя Хамуляк, Вадим. Дякую. То файні люди з логістичного волонтерського центру, які на файному місці зібрали добру суму і куплять корисні речі для наших солдатів. Спасибо. Дякую. За розмову. Дякую. Гарного настрою всім.